Дводенний тренінг, присвячений психології бою, проведе у Дніпрі ветеран В'єтнамської війни, американський психолог Френк П'юселік. У своїй практиці він використовує нейролінгвістичне програмування. Дніпропетровська область нараховує більше ветеранів АТО, контрактників і військових. Кожному, зауважили організатори тренінгу, потрібна допомога або підтримка. Семінар для ветеранів бойових дій, членів їхніх родин, волонтерів, соціальних працівників. Триватиме захід протягом вихідних від 10 ранку до 18 вечора у приміщенні обласної державної адміністрації. Участь безкоштовна. Уже пройшло більше 40 років після В'єтнамської війни, і все це час Френк П'юселік активно працює з ветеранами різних мировых военных конфликтов, который одновременно является одним из основателей такого современного направления психологии и психотерапии, как нейролингвистическое программирование. Двухдневный тренинг, посвященный психологии боя, посвященный влиянию боевых действий на людей, которые прошли через войну. Война откладывает свой отпечаток неизгладимый в сознании любого человека.